випробувати, ми представляємо у порядка 30 майданчиків з різними професіями. Перша наша ціль, яку ми переслідуємо, це провести широкомасштабну профорієнтаційну роботу з дітьми усіх верств населення і показати різні можливі типи професій, аби діти і батьки бачили, що в нас в Україні є не тільки професії юриста, економіста, а й можливі там і пожежники, і це все, і будівельники, це все теж дуже захоплююче, і це потрібні професії, цікаві. От. Ми організатором виступає редакція журналу «Ком'юніті». Даний захід ми проводимо вдруге. Минулого року з ним ми об'їздили 10 міст України. В цьому році проект суттєво розширився, він став національним. Проходить під патронатом першої леді Марини Порошенко, в деякі міста вона до нас теж долучається. Завжди дуже активно долучається управління міліції, управління рятувальні служби, лікарні швидкої допомоги, держструктури. Коротко про самий проект. Це завжди паркова зона. В парковій зоні розбивається імпровізоване містечко. На вході кожна дитина отримує паспорт, з яким вона може влаштовуватися на роботу. Далі дитина вибирає, яким вона хоче працювати. У Чернівцях у нас також буде представлений центр зайнятості, який також проведе з дітьми коротку профорієнтаційну роботу. Тобто, базуючись на їхніх певних навичках і так далі, вони зможуть обрати ще дещо більш цікавіше для них. І далі дитина працює, за роботу дитина отримує гроші, які може потратити відповідно у магазині. На солодощі, на цукерки, на морозиво, на іграшки і так далі.